У четвер, 16 вересня, програму передач Першого національного о 6 годині 5 хвилин розпочне інформаційно-розважальна програма «Доброго ранку, Україно!». О 9 годині телевізійний фільм «На весь зріст» циклу «Історія України» розповість про суспільно-політичний рух в Україні у другій половині 19 століття. О 9 годині 30 хвилин ми представимо вашій увазі першу серію документальної стрічки «Рейган». Про минуле, сьогодення та майбутнє Івано-Франківського регіону поведе розмову програма «Не все так погано» о 10.30. Об 11 годині ранковий випуск українських телевізійних новин. Прогноз погоди об 11.15. Об 11 годині 20 хвилин до вашої уваги художній фільм «Подарунок на іменини», знятий за твором Михайла Коцюбинського. Прогноз погоди на цей день о 12.55. Про карну відповідальність за підробку документів піде мова у передачі «Закон є закон» о 13 годині. О 15 годині – денний випуск українських телевізійних новин. Повідомлення синоптиків о 15.15. О 15.20 свою роботу розпочне розважальна молодіжна студія «5», яка представить пригодницький мультсеріал «СОС з краю світу» та захоплюючий документальний серіал «Небесні мисливці». О 17-й годині продовження гостросюжетного серіалу «Янголи Чарлі». Якщо з вами розрахувалися фальшивими грошима, тема передачі «Закон є закон» о 17.55. О 18 годині вечірній випуск українських теленовин. Прогноз погоди о 18.10. Ток-шоу «Саме той» у прямому ефірі о 18.25. О 18 годині 50 хвилин на ваших екранах французький детектив Кордьє «Зірка, що падає». О 20 годині 30 хвилин до вашої уваги авторська програма Валерія Лапікури «Акцент». О 20.35 у передачі «Вибори 99» ви почуєте передвиборчу програму кандидата у президенти України Ржавського Олександра Миколаєвича. Солодких снів малятам побажає вечірня казочка о 20.45. Інформаційна картина дня у викладі програми УТН «Панорама» о 21 годині. Останні і найголовніші події спортивного життя в Україні та за її межами о 21.40 у програмі «Світ спорту». Повідомлення синоптиків про погоду о 21.55. О 22 годині ми запропонуємо вашій увазі гостросюжетний детективний серіал «Федеральна поліція». Інформаційно-аналітична програма «Досьє» на ваших екранах о 23 годині. Хроніка надзвичайних подій у передачі «900 секунд» о 23 годині 30 хвилин. Прогноз погоди на наступну добу о 23.45. І за 10 хвилин до півночі телерадіокомпанія «Ера» представить інформаційно-розважальну програму «Доброї ночі, Україно!». Таку програму передач підготував для вас Перший національний у четвер, 16 вересня.